другий обмін за 2 дні сьогодні і за понад 2 роки не отримували жодних новин наші захисники, які перебували у російському полоні, і фотографи Костянтин та Влада Ліборови поділилися зі звільненими бійцями свіжою інформацією, як воїни відреагували на новину про захоплення ЗСУ Курщини. Давайте подивимося далі у відео. Херсон наш, Запоріжжя наше. Василівка – це під Запоріжжям, 30 кілометрів від Запоріжжя. Ось тут не скажу, не знаю. Але є карта Deep State, вам дадуть телефон, ви все зможете подивитись. Ще, не знаю, про Курщину знаєте, що Україна? Про що? Курську область, знаєте? Не знаємо. Ми захопили частину Курської області. Серйозно. Україна в місті, тут же, да, ми там навіть були, тобто ми закупили Україну, частину території Росії. То ж наша. Так, війна зараз проходить в тому числі на території Росії. Коли Хрущов віддавав Крим Україні, так, він відгриз шматки України. Угу. То Україна. Так, так, все так і є. Ще з такого хорошого, в нас літаки F-16, якщо знаєте, нам їх передали, ми вже літаємо на них вже. Дамбу відновили. А? Дамбу відновили. Яку саме? Ну, яка на Крим воду давала. Не знаю, не скажу. Це яка, яку, ГЕС, яка? Каховська? Ні. Ось такі от щирі емоції наших захисників щодо того, що ми нині перебуваємо в Курській області. І далі побачимо щемливе відео, де батько, який повернувся з російського полону, нарешті побачив свого маленького сина. Ось такі от щирі та справжні емоції ви побачили, і дійсно без сліз на такі подібні відео дивитися абсолютно неможливо. Я нагадаю, що Україна та Росія провели другий обмін полоненими за 2 дні. У суботу з російського полону повернулися 103 українських військових. Про це повідомляв президент України Володимир Зеленський. Я ще раз наголошу, що 82 рядових та сержантів, 21 офіцер, захисники Київщини, Донеччини, Маріуполя та Азовсталі, Луганщини, Запоріжжя, Харківщини, воїни ЗСУ, Національної гвардії України, прикордонники, поліцейські повернулися на територію України. Своєю чергою, Міністерство вбивств Російської Федерації повідомило, що Росія також повернула 103 своїх військовослужбовців. І у повідомленні російського оборонного відомства йшлося, що ці військові потрапили в полон саме в Курській області. І, як зазначили в Мінвбивство Російської Федерації, під час повернення російських військовослужбовців із полону посередницькі зусилля гуманітарного характеру надали Об'єднані Арабські Емірати. І у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими повідомили, що серед звільнених цього разу 38, це про наш координаційний штаб, 38 нацгвардійців, 28 військових ЗСУ, серед яких 2 із спецпідрозділу «Кракен», 2 з Міжнародного легіону, 3 з сил спеціальних операцій, 1 із сил територіальної оборони, також повернулося 8 прикордонників, 4 поліцейських, 21 військовий моряк, 3 представників Державної спеціальної служби транспорту, 1 Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Усі звільнені цього разу – це чоловіки, 82 солдати та сержанти, 21 військовослужбовець належить до офіцерського складу, йдеться у повідомленні штабу. І також у штабі додали, що 69 звільнених брали участь у захисті Маріуполя, серед них 31 оборонець Азовсталі, Донеччини, Луганщини, Запорізького, Херсонського, Харківського та Київського напрямків, а також серед них 2 охоронців ЧАЕС, Чорнобильської атомної електростанції. Також і у координаційному штабі нашому заявили, що Україна висловлює вдячність Об'єднаним Арабським Еміратам за допомогу в організації чергового обміну і уповноважений Верховної Ради
України з прав людини Дмитро Лубінець додав, що серед повернутих додому українців, наголошу, оборонці 36-ї бригади морської піхоти, Нацгвардії, зокрема 12-ї бригади спеціального призначення «Азов», прикордонники, представники спецпідрозділу «Кракен». І також повідомила керівниця патронатної служби «Азову» Олена Толкачова, серед звільнених 23 азовців. Переважна більшість звільнених – це люди, які утримувалися з перших днів повномасштабного вторгнення. І він додав, що повернуті потребують серйозної реабілітації, адже за час перебування у полоні стан їхнього здоров'я значно погіршився. Ми всі бачили, в якому стані повертаються наші військовополонені з території країни-агресорки. І всі ми бачили, якими повертаються росіяни туди, до себе додому, які набирають тут кілограми і з усміхненими обличчями там розповідають, що тут над ними знущалися, що абсолютно є неправдою. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення вдалося провести 57 обмінів військовополоненими і повернути 3672 людини, українців, зазначив Лубінець. Ще раз наголошу, що всі ми віримо, що усі, хто перебуває зараз на території країни-агресорки, обов'язково повернуться на територію нашої країни. Цей процес є дуже довгим, цей процес є дуже складним. Рідні, які чекають своїх синів, чоловіків додому, дуже складно уявити, що вони зараз відчувають і що відчувають всі ті хлопці, дівчата, які перебувають на території країни-терористки. Впевнений, що всі захисники, військовослужбовці, українські і цивільні, вони повернуться до нас, додому, до України. Знаємо, що з цивільними дуже важкий процес обміну, але віримо в краще і дякуємо усім тим, хто долучається до цих процесів, що є дуже і дуже важливим.